Дорогі брати і сестри, Христос воскрес! Свято світлого Христового воскресіння – це краєугольний камінь нашої віри. Апостол Павло пише, якщо Христос не воскрес, даремна проповідь наша, даремна і віра наша. У світлі Христового воскресіння ми знаходимо відповіді на всі запитання нашого життя. Навіть на ті болючі, які сьогодні є у серцях кожного з нас в нашій країні. Христос після воскресіння, прийшовши до своїх учнів через закриті двері, туди, де вони боялися, де вони ховалися, сказав їм слова «Мир вам!». Сьогодні, як ніколи, ми в Україні розуміємо ці слова, чи принаймні хочемо розуміти, тому що ми вже точно знаємо, на жаль, досвідом, що немає нічого більш важливого, ніж мир. І тому у світлі Христового Воскресіння ми просимо у Нього, у Бога, миру, тому що лише в Ньому може бути мир справедливим, лише в Ньому може бути мир справжнім. Ми переконані, що Воскресінням Христовим Господь обов'язково подарує цей мир і нашій землі, всім нашим людям, всім тим, хто страждає, всім тим, кому болить, всім тим, кому важко і страшно. І сьогодні, вітаючи всіх вас зі світлим Христовим Воскресінням, зі святом радості і надії, я бажаю нам всім миру Христового, а ще Христової перемоги, а ще Христового життя. Бо Він, Христос, цього нас навчає. Він прийшов на землю лише для того, щоб нам показати справжнє життя, щоб навчити нас життю, яке буде життям вічним. За це Його зрадили, розіп'яли. Але Він переміг, тому що правда Божа завжди перемагає. Тому переконаний, переможе і Україна. Якщо ми будемо жити правдою Божою, якщо ми будемо жити Богом. І, напевно, тому так здивувався весь світ нашому об'єднанню. Бо коли ми стоїмо за правду, коли ми стоїмо за головне, ми всі разом. І от в цьому головному ми маємо, об'єднавшись, вже ніколи не ділитися. І тоді ми зрозуміємо і само Воскресіння. Воскресіння, яке буде у кожного. І от ми, чекаючи цього Воскресіння, можемо вибрати, де, з ким і з чим нам бути. Вибір невеликий. Вибір бути в правді і з Богом. Вибір бути в любові і в чесності, в порядності. Або вибір бути в іншому. Всьому тому, що веде до біди, до скорботи. Всьому тому, всього того, в чому людина стає не просто грішником. Вона стає тим, хто служить дияволу. І ось ми вибираємо правду. Ми вибираємо Бога. Ми вибираємо вічність. Тому що кожен з нас знає, тепер треба буде жити в вічності. І наша вічність – це вічність любові. Любові, яку показує нам Господь. І вкотре цитуємо слова Святого Письма. «Так Бог возлюбив світ, що віддав Сина Свого Єдинородного, щоб всякий віруючий в Нього не помер, але мав життя вічне». І сьогодні вітаємо всіх з цим славним, для нас тепер трошки сумним, але славним, святом Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа. Вітаємо всіх без виключення, бо ми тепер не ділимося. Вітаємо наших захисників. Вітаємо наших помічників. Вітаємо тих, хто сьогодні, на жаль,
десь там ховається в підвалах. Ми про вас пам'ятаємо. Ми пам'ятаємо про наших воїнів, які в полоні. Сьогодні ми вітаємо всіх. Ми повинні бути разом і всіх пам'ятати. Тому що і Христос всіх пам'ятає. І тому Господь сьогодні нас об'єднує. Об'єднує в радість. В радість, яку ніхто не може забрати. Тому святий Тиріан Златоустий пише: «Де твоє смерте жало? Де твоє пекло перемога? Христос воскрес, і це все розсіяно. Так буде і у нас. Христос воскрес, воскресне і все те, що справжнє, що наше. І дай нам, Боже, в цьому всьому і ми, і нам переживати, бути причетними до воскресіння Божого і воскресіння нашої землі. Христос воскрес, дорогі брати і сестри!»